Час новин на Суспільному з випуском у студії Оксани Євпак. Моє шанування. У період з 28 на 29 травня коронавірусну інфекцію лабораторно підтвердили у 12 волинян. Серед нових хворих – дві дитини та два медпрацівника. Про це розповіла головна державна санітарна лікарка Волині Наталія Янко. Одужало цієї доби 10 осіб, в тому числі дві дитини та один медпрацівник. Загалом в області станом на сьогодні підтверджено 863 випадки інфікування COVID-19. У Луцьку коронавірус виявили у трьох стоматологів обласної стоматполіклініки. Інформацію про те, що захворіли лікарі, Суспільному підтвердив виконувач обов'язків начальника управління охорони здоров'я Волині Валерій Руцький. Нині заклад не працює, прийом відвідувачів там призупинили, двері в поліклініку зачинені. Інформацію про те, що пацієнтів не приймають, немає. Ситуацію на брифінгу прокоментувала заступниця голови Волинської облдержадміністрації Тетяна Щербак. Загалом уже більше стоматологів у Луцьку, а саме три. І в стоматологічній клініці, де зафіксовано, проводяться всі необхідні дезінфікуючі заходи. Поблизу Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку щоранку збираються люди, які оформляють робочі візи для виїзду за кордон. Деталі у відео. Телефончики вимикай. Зброї приймати достати і положити коробку. Поблизу Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку сьогодні зібралося до двох десятків людей. Охоронець, який вийшов до журналістів, розповів, у консульство пускають людей у масках і рукавичках. На вході до будівлі чергують військовослужбовці Нацгвардії. Тетяна Дацюк приїхала оформити робочу візу з Локачинського району. Жінка каже, подала в консульство українські і закордонні паспорти, страховку і заповнила анкету. Для виїзду за кордон має запрошення. Збираємося їхати, бо тепер карантин. Мусово якось виживати, до того їздила і зараз треба. Поїдемо трохи, заробимо, приїдемо знову до сім'ї, до дітей. Дуже важко було, то, що треба було гроші. Люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, кажуть, під час карантину гроші закінчилися, економили на всьому. Олена Кужель, жителька села Стара Лішня, що в Іваничівському районі, розповіла, поїде в Польщу збирати полуницю, далі лохину і яблука. Жінка каже, планує пробути у сусідній державі до півроку. Їду на Трускавки. 25 років на одному місці. І дуже файний заробіток. Таких для мене дуже файно шанують. Оце на Україні важко, тому що нема таких коштів. Нема. В Польщі можна заробити хоч на 1000-3-4 більше. На Україні цього не заробиш. І діти малі. Масово кормити. За 7 робочих днів Олені Кужель зробили візу. Каже, це швидко. Робочі візи у Луцьку оформляють жителі інших областей України. Віталій, який не назвав свого прізвища, приїхав з Рівненської області. От тільки приїхали, зразу вже 50 подаємо. Черга велика? Ну, на даний момент не бачу черги великої. У Генеральне консульство Республіки Польща в Луцьку ми надіслали запит, аби дізнатися, коли відомство відновило роботу, скільки людей звернулося до консульства за отриманням робочих віз і яку кількість громадян приймають щодня. Подробиці розкажемо у наступних випусках новин. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, новини на Суспільному, Луцьк. Відкриття пляжного сезону в Луцьку з наступного понеділка під питанням. Заступник міського голови Костянтин Петручук каже, без результатів бактеріологічних і хімічних аналізів цього зробити не можна. Що необхідно встигнути зробити для комфорту і безпеки відвідувачів пляжів у Луцьку, дізнавалась Ірина Сватула. Лучанин В'ячеслав Зуєв живе поблизу Теремнівської водойми. Каже, щодня тут гуляє з онуком. Облаштування території для відпочинку коментує так. Задовільний, чисто, нормально. Не сказав би, що тут поганого нема. Бачите, мусорники чисті. Район Теремно густо заселений. Щороку в сезон на водоймі багато відпочивальників, розповідає місцева мешканка Євгенія Бокій. З її слів, нині пляж не готовий до відкриття купального сезону.
Одні раніше прибирали хлопці з одного ЖЕКу, тепер їм передали ті повноваження другому ЖЕКу. Тут такий бардак робиться, що капець. Тут от, нібито нормально, а з тої сторони то там взагалі чорний день. Заступниця начальника відділу по благоустрою Луцька Любов Грабовська каже, обладнання для відпочинку на цьому пляжі поки не ремонтували і не фарбували. Зі слів, не сприяли погодні умови. І ламає трохи, два смітника вирвали, грибка зламали, от грибок в одній стороні лежить, а стоїть в іншій. Тут же ж немає ні охорони, ні міліції. Я так думаю, ну тисяч до 50 буде. Ну, щоб поміняти бруси, приварити, от пофарбувати. Два дні тому на пляжі впала одна з шести аварійних верб, розповіла лучанка Євгенія Бокій. Оскільки це природоохоронна зона, зносити інших п'ять дерев не будуть. Їх лише кронують, каже директор підприємства «Парки і сквери» Богдан Феденчук. До 30 травня, з його слів, викосять траву. На центральному пляжі Луцька в парку культури і відпочинку імені Лесі Українки ці роботи виконали сьогодні. На території майже 15 гектарів працювала бригада з п'яти косарів. Частину скошеної трави відвезли до Луцького зоопарку. У нас в бригаді працює 12-13 чоловік. Як коли, який день? Ми за цим дивимося, обираємо, прибираємо тут все. Де що поламане, починаємо. Захарашення тут не було. Ми кожен день тут проводимо санітарне прибирання. Раз в два тижні ми тут викошуємо. Перед самим купальним сезоном ми його зараз викосили. В середині червня будемо косити знову. Коли погодні умови дозволятимуть, будуть ремонтувати і фарбувати лавки, роздягальні і спорядження на спортивних майданчиках, розповіла Любов Грабовська. На ці роботи і утримання матросів-рятувальників в міському бюджеті передбачено 150 тисяч гривень, каже заступник міського голови Костянтин Петрочук. Чи можна буде купатися у луцьких водоймах, покажуть результати аналізів води і піску. Забір зробили сьогодні, розповів лікар Богдан Петриченко. Вода повинна відповідати за бактеріологічними, хімічними аналізами нормативу. Так само відібрано зразки піску із пісочниць, навміст її листів. Також мають завести свіжий пісок, щоб був чистий і безпечний для ігор. Нехай люди ходять, дітки так само, це чисте повітря, літочко. Обов'язково, щоб люди повноцінно себе нормально почували. За розпорядженням виконувача повноважень Луцького міського голови, пляжі повинні впорядкувати до 30 травня. Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк. Головна державна санітарна лікарка Волині Наталія Янко розповіла Суспільному, органи місцевого самоврядування заключили договори з Центром про проведення лабораторних досліджень за мікробіологічними та бактеріологічними показниками. Після моніторингових досліджень конкретні місця відпочинку отримують рекомендації щодо відкриття пляжного сезону. Застережень щодо купання немає, тому що ця інфекція ковід передається крапельним шляхом. В проточній воді віруси не виживають, в соленій воді так само. Відкривати чи ні, ми проводимо моніторинг епідситуації і за показниками будемо розглядати і надавати рекомендації по тому, як далі поступати. Сьогодні у Луцьку прозвучав останній дзвінок, який під час онлайн-трансляції одночасно подали директори 29 шкіл обласного центру. Загальноміський захід відбувся на території Луцького ліцею номер 27. Один з місцевих телеканалів транслював подію у прямому ефірі. Були фрагменти відео шкільного життя. Начальниця управління освіти Луцької міської ради Зіновія Лещенко розповіла, що навчальний рік в обласному центрі закінчився для 27 896 учнів, з них 6859 – випускники шкіл. Нагадаємо, через карантин діти не відвідували навчальні заклади з 12 березня. Навчання відбувалося дистанційно. І цією інформацією завершуємо випуск. Далі на Суспільному продовжиться марафон на карантині. Наступні новини дивіться о 17:00. До зустрічі!